В районі проведення антитерористичної операції ситуація стабілізувалась, кількість обстрілів позицій Збройних сил України зменшилась. За добу зафіксовано 58 випадків відкриття вогню. Найбільшу кількість обстрілів ворог здійснив на Донецькому напрямку, де позиції в районі Троїцького він накрив вогнем 122-мм артилерійських систем. Поблизу Авдіївки, Троїцького та Луганського підрозділи російсько-терористичних військ гатили з мінометів 120-го калібру. 82-мм міномети, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети противник застосовував поруч Авдіївки, Кам'янки, Пісків, Новгородського та Луганського. На Маріупольському напрямку по опорних пунктах українських військ він гатив з мінометів 82-го калібру та гранатометів поблизу Красногорівки та Мар'їнки, а з крупнокаліберних кулеметів по оборонцях Новогригорівки та Водяного. Морських піхотинців у Широкиному російські найманці обстріляли із зенітної установки, а по захисниках Павлополя та Гнутового бив ворожий снайпер. На Луганщині ворог гатив зі 152-мм артилерійських систем поблизу Новозванівки, а міномети 120-го калібру застосовував під Кримським. З 82-мм мінометів російські найманці обстріляли Новоолександрівку, а з протитанкових гранатометів – захисників Кряківки. Аби пригасити вогневу активність противника, наші військовослужбовці відкривали вогонь у відсіч. За добу, що минуло, внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули. Ще п'ятеро наших бійців зазнали поранень і бойових травмувань. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які віддали життя за Україну. І ще один колишній бойовик скористався програмою Служби безпеки України «Наче тебе чекають вдома». Мешканець Слов'янська Донецької області розповів, що на початку травня 2014 року окупанти змусили його вартувати на своєму блокпосту. Після звільнення Слов'янська від бандформувань цей чоловік разом з дружиною виїхав спочатку до Харкова, а потім і до Маріуполя, де переховувався від правоохоронних органів. Про програму Служби безпеки «На тебе чекають вдома» він дізнався від свого товариша, який встиг скористатися програмою раніше. І після цього він вийшов на зв'язок з українськими правоохоронцями.